30 років Збройним силам України, День волонтера, як на найгучнішу подію року. Київський безпековий форум відреагували за поребриком та скільки у Чернівцях почали заробляти на сортуванні сміття. Про це все і не тільки сьогодні говоримо у темах дня. Мене звати Юлія Стиранка, вітаю всіх, хто приєднався. Поліція нагадує буковинцям про оновлення карантинних обмежень. Насамперед, зміни стосуються умов пасажирських перевезень та використання документів про ковід-безпечність. Співробітники поліції разом з представниками інших уповноважених служб продовжують перевіряти дотримання протиепідемічних заходів на території Чернівецької області. 6 грудня набула чинності постанова Кабінету міністрів України 1240, якою передбачено нові обмеження та заборони. Так, від сьогодні заборонено робота закладів освіти, в яких вакциновано менше 100% співробітників, хоча б однією дозою вакцини, проведення масових заходів, робота кінотеатрів, театрів та інших закладів культури, закладів громадського харчування, окрім роботи на виніс та доставки, робота спортзалів, басейнів, діяльність закладів з розміщення, крім готелів, санаторних і соціальних закладів, міжобласні та міжнародні перевезення. Дані обмеження не діють при наявності у всіх учасників та організаторів документів про ковід-безпечність. До слова, за минулу добу на Буковині зафіксували 100 нових випадків зараження коронавірусом. Підтвердили 9 летальних випадків від COVID-19. Чернівецьке тролейбусне управління вперше обслуговуватиме автобусний маршрут у Чернівцях. Це дасть перспективу далі розвиватися комунальному підприємству і як в плані електроперевезень, так і в плані автобусних перевезень. На постійній основі ЧТУ обслуговуватиме маршрут номер 8 – Садова Клокучка. Це означає те, що ми виходимо на ринок міських перевезень, і ми зможемо гідно складати конкуренцію приватним перевізникам. Це значно покращить фінансовий стан підприємства. Як відомо, зараз ЧТУ також тимчасово обслуговує 15-й маршрут. Обслуговує якісно, і ми маємо дуже багато схвальних відгуків від жителів Садгори, так як там завжди було проблематично. Таким чином, у грудні Чернівецьке тролейбусне управління планує закупити 5 автобусів середнього класу для здійснення перевезень, що, за словами заступника мера, стимулюватиме приватних перевізників також оновлювати свій рухомий склад. Збір та вивіз побутових відходів та рідких нечистот, а також утримання громадських вбиралень та обслуговування біотуалетів. Усе це входить до компетенції комунального підприємства «Чернівці Спецкомунтранс». У міській раді напередодні завершення року керівник відомства прозвітував про роботу. За словами Романа Жулепи, за останній час вдалося оптимізувати процес. Щоправда, згідно з рішенням виконавчого комітету, комунальне підприємство вже 8 місяців не надає послуги саме з вивезення побутових відходів, що складало левову частку доходів. Водночас продовжують осучаснювати інфраструктуру полігону побутових відходів. Проведені роботи з розчищення трас повітряних ліній електропередач, що дозволило на безперебійне живлення полігону побутових відходів. Зроблено та обслуговувана повірка автомобільних ваг на полігоні побутових відходів. Для безперебійного забезпечення електропостачання об'єктів полігону побутових відходів, а саме терміналу, контрольно-пропускного пункту, Wi-Fi, було придбано та встановлено генераторну установку «Форти» зі вбудованою автоматичною з блоком автоматики. Оновлено та придбані картки заїзду на полігон. Також була оновлена програма контролю заїзду на полігон, що дозволило збільшити кількість облікованих побутових відходів. Також, що найважливіше, на полігоні почали сортувати та відбирати сміття, яке надалі можливо використовувати як вторсировину. Відповідний дозвіл отримали нещодавно, у листопаді. В подальшому планують також закупити і відповідну сортувальну лінію. У листопаді місяці поточного року зібрано 23 тонни ПЕТ-пляшки, реалізовано на суму 230 тисяч 500 гривень з ПДВ. Також зібрано 4,6 тонни скла, реалізовано на суму 5900 гривень. Таким чином, підприємство у листопаді 2021 року отримало додаткового доходу у сумі 236 400 гривень з ПДВ.
Зазначений вид діяльності дозволив не тільки отримувати додатковий дохід підприємства, а і покращити екологічну ситуацію на полігоні побутових відходів та в місті Чернівці взагалом. Збройні сили України стоять на захисті нашої держави ось уже 30 років. Українські військові є прикладом справжньої мужності, героїзму та відваги. Надто у ці складні для країни часи, коли потрібно захищати від ворога кордони. 6 грудня у будинку офіцерів буковинці урочисто відзначили День ЗСУ. З військовослужбовцями поспілкувалися і наші журналісти. Старший лейтенант Сергій Лещенко вже впродовж 23 років пов'язаний з військовою службою. Лише місяць тому він повернувся із зони проведення операції об'єднаних сил на сході нашої країни. Я вирішив служити дуже давно. Це було ще в 94-му році, коли я призвався на срочну службу, строкову службу. Потім в 96-му році я звільнився. На початку 2000-го року я вирішив остаточно присвятити себе служінню державі. З 15-го року беру участь у ротаціях. З червня місяця 15-го року і по цей день. Полковник Іван Хомік каже, що мріяв стати військовим ще в дитинстві. Але трошечки мені не вийшло, оскільки у мене дід фронтовик пропав на фронті безвісті, і мама не відпускала, то я закінчив цивільний вуз, наш університет закінчив. От. Працював у університеті по закінченню, а потім якось призвали в армію і так вирішив залишитися, здійснити свою дитячу мрію. 34 роки присвятив військовій службі підполковнику відставці Леонід Майданюк. Каже, найскладнішим для нього було те, що впродовж служби він близько 8 місяців кожного року проводив на полігоні у розлуці з сім'єю. Так, з дитинства в мене були такі мрії, щоб стати військовим. І після університету призвався до Збройних сил і, починаючи з 84-го року, майже до 2018-го прослужив в Збройних силах. Дмитро Чернишов віддав службі в армії 15 років свого життя, але коли розпочалася війна на сході України, пішов туди добровольцем. Так було покликання, напевно. В молодості пішов служити, а після звільнився, пішов на флоті, я флотський офіцер, пішов далі на кораблі, і так якось пов'язано було. А війна почалася, я вже був немолодий, поїхав добровольцем, після чого був по мобілізації. 93-я бригада, район Пісків, район Донецьк. Нині в Чернівцях відзначили 30-ту річницю Збройних сил України. Наші Збройні сили ставали з колін і показували всьому світу нашу могутність, наш бойовий дух, військовий, возрождений потенціал. І це дуже важкий, дуже щоденний подвиг, щоденний труд нашого солдата. Честь нашому солдату і шану. Долучився до привітань військовослужбовців і двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Головний гарант нашої незалежності і головна стримуюча сила для окупанта – наш український солдат. Ви захищаєте Україну від рабства, деспотії і безправ'я. Ви захищаєте нас від нових голодоморів, катівень і геноцидів. Дякуємо вам, наші захисники. Вічна пам'ять полеглим. Вічна слава живим. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Темедня, ТВА. Віддав життя за наш з вами спокій та мир. У Чернівцях встановили меморіальну дошку герою Олексію Мамчію. Військовий загинув під Майорським від осколкового поранення. Символічну дошку відкрили на фасаді гімназії номер 3. Там Олексій навчався разом з братами. Коли почалася війна, вони утрьох пішли на передову. Живим повернувся лише один. Адже у 2016 році під час виконання бойового завдання загинув також Станіслав Мамчій.
Зашкварчало за поребриком. Київський безпековий форум, який в столиці провели ще 1 грудня, досі залишається топ-темою не лише в Україні. Обговорили один із найпотужніших заходів року і на центральних російських каналах. Чому та кого бояться насправді? У наступному сюжеті. Одна з наймасштабніших подій року. Символічно, саме 1 грудня, в день 30-річчя референдуму за незалежність, у столиці провели Київський безпековий форум. Головний міжнародний форум України з проблем війни і миру, національної і міжнародної безпеки. Учасниками заходу стали політичні лідери, військові, економісти, експерти з проблем безпеки та міжнародних відносин, громадські активісти. І саме на форумі шукали відповіді на питання, які найбільше хвилюють українців сьогодні, у той час, як влада мовчить. Кожної ночі то викидають карту, як буде поділена Україна, як будуть іти наступи з усіх боків, з Білорусі, з Росії. Тобто нагнітається ситуація. І люди, вони задають питання, буде це чи не буде? Буде мобілізація чи не буде? Як діяти, якщо ворог зайде? Що робити далі? Влада мовчить. Тому на цьому форумі ми почули відповідь на ці питання. Ми побачили потужну підтримку наших західних партнерів, адже відбувався прямий телеміст між Києвом і Вашингтоном, де Вікторія Нуланд в прямому ефірі запевнила, що Захід буде нас захищати, що антипутінська коаліція, вона досі існує і ніхто Україну не здасть. Але від таких публічних заяв зашкварчало у сусідів. Відтак Київський безпековий форум почали обговорювати навіть на центральних каналах Російської Федерації. Сами американцы градус снижать не хотят. Главное, в Госдепе по Украине Нуланд на Киевском форуме по безопасности угрожает России санкциями, которых раньше никогда не было. И сообщают, что россияне тоже мечтают о превращении России в современную Украину. Насправді, за останній час це, мабуть, найбільший такий політичний захід, який показав, що в Україні є сили, які готові об'єднатися. Так, насправді, перед небезпекою, перед якою зараз перебуває наша країна, але оце бажання єдності, воно є. І ця єдність, вона лякає. Лякає як владу в Україні, так і лякає агресора. Це очікувана реакція Кремля. Адже скільки років Кремль витрачає шалені ресурси, медіаресурси, фінансові ресурси для того, щоб топити особистий рейтинг Арсенія Яценюка і рейтинг Народного фронту. І вчергове показали, кого вони бояться в Україні. Яку політичну силу вони вважають, яка є українська, яка є прозахідна, і яка буде захищати усіма способами нашу Україну. І саме головне, яку підтримує наші західні партнери. До слова, упродовж тижня глядачі телеканалу ТВА зможуть почути ексклюзивні коментарі топ-політиків та українських діячів про актуальні проблеми та шляхи вирішення надважливих державницьких питань. Дуже насичена програма, яка, справді не помістилася в новинні репортажі. І для того, щоб наші глядачі могли якомога більше побачити і бути у вирі тих актуальних політичних подій України, ми протягом тижня плануємо зробити таку нарізку ексклюзивних інтерв'ю з учасниками форуму, топ-спікерами форуму. І щодня по одному інтерв'ю ми будемо видавати після новин в ефірі телеканалу ТВА. Юлія Старанка, Андрій Моронеско, Теми дня, ТВА. Несли потерпілого на ношах близько 1,5 кілометра. У Вижницькому районі гірські рятувальники надали долі лікарську допомогу та транспортували до швидкої чоловіка, який травмувався на перевалі Німчич. Повідомлення про інцидент на спецлінію надійшло 5 грудня. Як з'ясувалося, на перевалі Німчич Усть-Путильської громади Вижницького району травмувався чоловік та втратив свідомість. Втім, через погані погодні умови та ожеледь автомобіль швидкої допомоги не зміг піднятися на перевал. Тоді медики звернулися по допомогу до рятувальників. І для того, щоб надати допомогу лікарів, потрібно було потерпілого транспортувати до карети швидкої медичної допомоги. Тому на місце події було направлено рятувальників гірського пошукового рятувального відділення. Рятувальники надали потерпілому домедичну допомогу, поставили його на ноші і приблизно 1,5 кілометра
віднесли до карети швидкої медичної допомоги. Подальшому хворого транспортували до лікувального закладу. На даний час він перебуває в лікувальному закладі, йому надали всю необхідну допомогу. Тож із настанням зимового сезону всім любителям гірськолижного відпочинку нагадують про необхідність дотримання правил безпеки та обов'язкової реєстрації. Це можна зробити на сайті головного управління ДСНС або безпосередньо завітавши до гірського пошукового рятувального відділення в місті Вижниця. Для чого це потрібно зробити? Це для того, щоб дізнатися про всі небезпеки, рятувальники розкажуть про всі небезпеки, які можуть бути на маршруті. Окрім того, і найголовніше це те, що рятувальники завжди будуть з людьми на зв'язку, і в разі, коли людина в певний час не вийде на зв'язок, відповідно, зразу вирушують їм на допомогу. Ну і так, коли ви здійснюєте похід в горах, слід пам'ятати про погодні умови, про тумани, про те, що досить швидко темніє. Це треба враховувати, щоб встигнути пройти відповідний маршрут, який ви запланували. Нагородили найкращих. Спеціально до Дня волонтера у Центрі надання безоплатної правової допомоги в Чернівцях грамотами відзначили добровольців, які готові допомагати людям не за винагороду, а за покликом серця. Як все відбувалося та що таке бути волонтером, вже готова розповісти моя колега. Волонтер або доброволець – це людина, яка за власним бажанням готова витратити свої сили, час і талант на користь суспільству або конкретній людині, не чекаючи винагороди. Саме такими є Мар'яна та Юлія, які співпрацюють із центром майже один рік і заслуговують нагороди за якісне виконання своїх волонтерських обов'язків. Тому що це світлі люди, які, не очікуючи будь-якої нагороди, роблять добро. І дуже приємно, що до добра в безоплатній правовій допомозі долучилися волонтери, які розвивають систему, які привносять нові ідеї, віяння, підходи в цій роботі. І ми за це надзвичайно вдячні. Можливість дізнатися щось нове та допомогти іншим людям у правовому спектрі. Саме це було головним у вирішенні стати волонтером, розповідають дівчата. Це також можливість допомогти іншим дізнатися про свої права, про таку організацію, де можна звернутися і вони тобі допоможуть. Тому що мало людей, вони з мого оточення, наприклад, вони про це знали. І мені дуже приємно те, що дали подяку мені за мою роботу, я не очікувала насправді. Оскільки я навчаюся на юридичному факультеті, і доволі часто мене як родичі так і знайомі запитують про те, як можна свої права, до прикладу, реалізувати. І я розумію, що правопросвіта є дуже важливою, тому я саме вирішила стати волонтером, щоб збільшити коло такої просвіти, щоб більше люди дізнавалися про свої права, і навіть перехожим людям, які, можливо, до прикладу, мене запитували про психологічну допомогу людині, як можна їй надати, і як, до прикладу, можна без дозволу родичів людині надати таку психіатричну, скоріше, навіть допомогу. І тому я вирішила стати волонтером. Відповідний волонтерський проєкт започаткували в регіональному центрі безоплатної правової допомоги Чернівецької області 9 місяців тому. Відтак, спочатку відібрали кращих претендентів, нині ж за професійну та віддану працю їх нагородили. В рамках цієї діяльності волонтери проводять правопросвітницьку роботу, вони є помічниками працівників системи безоплатної правової допомоги, вони організовують правопросвітницькі заходи, пишуть консультації на різні теми правового характеру, зокрема. Також вони здійснюють підготовку відеоконсультацій. Даяна Грубер, Андрій Маронеску, «Теми дня 2». Один укол може врятувати життя. У 9-місячного буковинця Владиславчика виявили рідкісне нервово-м'язове захворювання, що супроводжується втратою мотонейронів та прогресивною атрофією м'язів. Врятувати хлопчика може всього один укол, але вартість ін'єкції є непідйомною для родини, адже мова йде про 2 мільйони доларів. Тож, як можна допомогти родині у наступному сюжеті? Це наш єдиний син. Перший хлопчик дуже довго очікуваний, тому що
Це нереальна сума для нашої сім'ї. Понад 2 мільйони доларів. Ця хвороба, вона просто руйнує його зсередини. Кожен день ми втрачаємо час. Кожну хвилину ми втрачаємо час. На перший погляд, маленький Владиславчик має вигляд повністю здорової дитини. Він грається, пізнає світ. Та у віці 6 місяців у цього малюка виявили рідкісну хворобу – СМА другого типу. Підступне захворювання спричинене генетичним дефектом у гені, який містить білок, низький рівень вмісту якого призводить до втрати функціонування клітин у передньому розі спинного мозку та атрофії м'язів. На жаль, ця хвороба дуже підступна і просто наскільки я пам'ятаю свою вагітність і пологи, все було добре. Після 6 місяців, десь навіть ближче до 6 місяців, коли діти дуже активні, тому що якраз в природі так закладено, що діти вони ж активні. Я бачила по своєму сину, що він якийсь не активний, якийсь він такий спокійний. Я бачу, що він ніби хоче, але йому щось важко. Саме тоді батьки Владиславчика запідозрили, що з їхнім сином не все в порядку. Після низки медичних обстежень лікарі все ж зрозуміли, у чому справа, та поставили діагноз СМА другого типу. Поки ми пробували щось робити, його якось стимулювати, оці місяці від 6 місяців, тому що зараз йому повних 9 місяців, це 3 повних місяці, почали проявлятися такі різні прояви цієї хвороби. Тобто оця опора на ножки, зниження сухожилкових рефлексів, потім в нього знижилися рефлекси вже в ручках, тобто розвивається ця м'язова слабкість. Але Владиславчик має шанс бути здоровим та жити повноцінним життям. Для цього потрібно купити та отримати укол, вартість якого для батьків є захмарною. Але є Золгенсма. Це укол, який робиться один раз у житті. Він коштує понад 2 мільйони доларів, але його розробники запевняють, що цей укол зупиняє повністю прогресування цієї хвороби і дає можливість таким дітям, які хворі на дану хворобу, дає повністю їм можливість відновити свої сили і мати можливість ходити. Укол, який може врятувати Владиславчику життя, потрібно зробити до настання дворічного віку, тому часу залишилось небагато. Проте зібрати таку суму реально. Адже допомогти може кожен, надіславши кошти на рахунки, які ви бачите на екрані. До слова, днями депутати Верховної Ради України передбачили у держбюджеті на 2022 рік 300 мільйонів гривень на закупівлю дорогих ліків, зокрема для лікування СМА. Даяна Грубер, Андрій Маронеску, Теми дня, ТВА. Маленький Париж. Чернівчани вперше мали нагоду відвідати вечір балету та симфонічної музики в обласній філармонії. Це музично-хореографічне дійство відбулося в рамках проєкту «Терра Буковина. Мистецькі магніти» за підтримки Буковинського культурного фонду. Установка балету була на музику французького, українського та буковинського композиторів, а втілила її на сцені балетна група заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка. Маленький Париж, в нас всіх на слуху ця назва, тому що чернівці якось асоціюються з маленьким Парижем. Навіть самі місцеві жителі і гості міста часто називають чернівці маленьким Парижем із-за архітектури, із-за такого розмаїття культури, етносів в нашому краї, так само, як і Париж свого часу. Підготовка дійства тривала 4 місяці. За цей час артисти балету повинні були повністю змінити звичний для себе стиль танцю. Дуже сподобалось. Це було для нас щось нове, тому що ми зазвичай танцюємо лише народну хореографію, а зараз була різновида. Глядач сприйняв добре, ми відчували це на сцені. Після кожного номера вони нам аплодували, і це була підтримка така глядача. Нам легше воно вдавалося.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Не будьте байдужими до чужої біди, адже спільними зусиллями можливо все. Бережіть себе та до зустрічі на ТВА.